По статистике, 30% населения Украины – это люди 50 лет и старше. Это далеко не пенсионный возраст и не преклонный возраст. Тем не менее, именно у этих людей возникают проблемы, связанные с опорно-двигательным аппаратом. Кому из них неизвестны такие понятия, как остеопороз, остеоартроз или остеохондроз? Вот сегодня, благодаря актуальности этих проблем, мы сегодня и собираемся взять интервью у президента Ассоциации остеопороза и заболеваний костно-мышечной системы, у ведущего специалиста Украины Владислава Владимировича Поворознюка. Владислав Владимирович, вы не первый раз в Николаеве. Я рад приветствовать вас. Вы не первый раз встречаетесь с медицинской общественностью города Николаева. Вы являетесь ведущим специалистом Украины по проблемам остеопороза. Скажите, пожалуйста, какова же все-таки причина геометрического прогресса данного заболевания и почему страдают преимущественно женщины? Ну, во-первых, доброго дня, шановні телеглядачі, доброго дня, шановні миколаївці, жителі Миколаївської області. Мені приємно бути тут через те, що батько моєї дружини родом із Миколаївської області, із Новоолександрівки. І я взагалі так з його слів полюбив Миколаївську область, потім сам досить часто тут бував. І справді досить часто зустрічався з лікарями Миколаївської області. Хочу зауважити, що мені завжди подобався рівень лікарів практичної охорони здоров'я, надзвичайно високий, і бажання дізнаватися нового весь час. І в зв'язку з цим, можливо, я і тут, через те, що ми сьогодні будемо розглядати багато нових питань, проблем. Ми будемо говорити про остеопороз, будемо говорити про остеоартроз, будемо говорити про дефіцит вітаміну D, який зараз у всьому світі, в тому числі і в Україні. Що треба зробити, щоб він був значно менший, а він впливає на перебіг тих чи інших захворювань. Якщо говорити про остеопороз, це надзвичайна проблема – це системне захворювання всього скелету, яке характеризується втратою кісткової маси, що призводить до порушення крихкості кісток, розвитку крихкості кісток, порушення мікроархітектоніки кістки, і потім починаються переломи, будь-які переломи. Переломи стегнової кістки, переломи тіл хребців. В літературі досить часто зустрічається термін «німа епідемія», «безмовна епідемія». Через те, що спочатку спостерігається втрата, яку визначити можна тільки за допомогою високоякісних денситометрів, приладів, а потім бах і перелом. Перелом, який, наприклад, шийки стегнової кістки, у 20% закінчується летальністю. Ну і в зв'язку з цим, звичайно, велика роль лікарів, як можна на більш ранньому етапі діагностувати це захворювання, передбачити його перебіг і відповідно проводити як первинну, так і вторинну профілактику. Хочу зауважити, що починати профілактику цього захворювання потрібно не в літньому віці, а вже в дитячому, через те, що у дітей формується пік кісткової маси, максимально накопичується кісткова тканина, і якщо діти накопичують мало цієї кісткової тканини, то в них в майбутньому швидше розвивається остеопороз. І в зв'язку з цим надзвичайно важливо стежити за дітьми, за їх харчуванням, за їх фізичним розвитком, за їх статевим розвитком. І якщо є якісь відхилення, то відповідно проводити корекцію. Ну і в подальшому, на будь-якому етапі життя, обов'язково потрібно думати про можливий розвиток остеопорозу, про роль кальцію, вітаміну D,
а вони відіграють важливу, надзвичайно важливу роль. І якщо є дефіцит кальцію, вітаміну D, то збільшується суттєво ризик втрати кісткової тканини і розвиток остеопорозу, його тяжких ускладнень. Знову ж таки, треба пам'ятати, що у жіночій популяції остеопороз розвивається, у жінок розвивається значно частіше через те, що у жінок є менопауза, яка середній вік менопаузи в Україні складає 48,8 року. І от після настання менопаузи починається прискорення втрати кісткової тканини, зменшується кількість жіночих статевих гормонів. Все це призводить до прискорення процесів ремодулювання метаболізму кісткової тканини. І так як клітини, які руйнують кісткову тканину, їх потужність значно вища остеокластів, ніж остеобластів, то й за певний період часу спостерігається більша втрата, чим формування. І от у жінок в постменопаузальному періоді саме спостерігаються такі прояви, спостерігається втрата кісткової тканини замість формування. Але є зараз багато вторинних форм остеопорозу. Це фактично спеціалісти різних спеціальностей зустрічаються з цими формами. Ну, наприклад, глюкокортикоїд індукований остеопороз. З одного боку ми лікуємо ті чи інші захворювання. Глюкокортикоїди надзвичайно важливі препарати, без них в багатьох ситуаціях неможливо, але разом з тим глюкокортикоїди впливають суттєво на кісткову тканину. А можна просто призначити паралельно з глюкокортикоїдами високі дози кальцію, вітаміну D, і це буде в тій чи іншій мірі попереджувати втрату кісткової тканини. Олександр Дмитрович, скажіть, будь ласка, кроме естественного дефіциту, да, который связан, ну, з каким-то неправильним розвитком, по-видимому, неправильним питанням. Ні, є первинний остеопороз. І первинний остеопороз виникає внаслідок гіпогонадизму, зниження з віком рівня статевих жіночих гормонів. А що цікаво, що зараз у чоловіків є еквівалент жіночій менопаузі, він називається пізній гіпогонадизм, і у чоловіків після 65-70 років теж починається втрата кісткової тканини і теж може розвиватися остеопороз. Але все-таки, якщо у жінок фактично після 55 років у кожної четвертої, п'ятої жінки виникають остеопоротичні переломи, то у чоловіків, у кожного п'ятого чоловіка, все-таки рідше. Основними переломами остеопоротичними є переломи тіл хребців, але в нас в Україні, в багатьох колишніх країнах Радянського Союзу та й в деяких європейських країнах продовжує існувати думка, що якщо болить спина, то це в першу чергу пов'язано з остеохондрозом. Після 50 років це абсолютно не так. Значно більший відсоток – це пацієнти, які мають вікову рарифікацію, зміни в кістковій тканині, втрату кісткової тканини і слабкість кісткової тканини. І тому ті методи лікування, які використовуються у людей молодого віку, наприклад, мануальна терапія, масаж грубий, він буде призводити до переломів тіл хребців. І от треба пам'ятати, що після 50 років біль в спині, він може бути обумовлений остеопорозом і може бути обумовлений його ускладненнями. І тут особливий підхід до лікування. Взагалі це зовсім протилежні два захворювання. Навіть такий засіб профілактики, як плавання. Для остеохондрозу плавання добре, а для остеопорозу плавання взагалі нічого не дає. Потрібно використовувати так звані вагонавантажувальні вправи. Тобто гантелі треба брати і навантажувати скелет. І для нарощення мишечної ткані, да? Ми повинні пам'ятати, що значно простіше попереджувати
і дешевше попереджувати остеопороз, ніж лікувати його грізні ускладнення. Але разом з тим, я вже говорив, що десь біля 20% ці ускладнення, переломи шийки стегнової кістки, закінчуються летальністю. Взагалі, після переломів стегнової кістки тільки 30% пацієнтів повертаються до нормального життя. Решта або залишаються інвалідами, або... Владислав Леонидович, скажите, пожалуйста, вот на современном этапе, ну мы уже с вами, вы подробно обрисовали, в общем-то, собственно говоря, причины остеопороза и так далее. Скажите, пожалуйста... Я не сказал про такий важливий фактор, як низька мобільність наших людей. Якщо раніше займалися фізичними вправами, активно займалися спортом, то зараз спорт іноді навпаки може призводити до розвитку остеопорозу. Є така тріада жінки-спортсменки, перевантаження призводить до порушення аварії менструального циклу, і це в свою чергу може супроводжуватися втратою кісткової маси, тому для спортсменів теж дуже важливо стежити за кістковою тканиною. Ми проводили дослідження в одному із сіл Рахівського району в Закарпатті. І це гірське село. І бабусі старенькі з тяжкими формами остеоартрозу приходили, щоб ми їх подивилися. Але що цікаво, ми не знайшли у бабусь ні в одної із обстежених остеопорозу. Через те, що вони постійно фізично працюють. Ми зараз втратили в якійсь мірі цю працю. Вся автоматизація, модернізація, просто наша лінь почали призводити до того, що все сприяє наряду зі змінами в харчуванні. Ми знову ж таки, ви згодні зі мною, що значно рідше п'ємо молоко, як пили, або можливо, молоко не завжди можливо якісне, менше їмо сири і так далі. А все це є кальцій. Я вже не говорю про вітамін Д. Ну, ви можете згадати своє дитинство, як наші мами нам, так, а потім десь ми втратили на якомусь етапі все це. І зараз це призвело до того, що наші дослідження епідеміологічні по Україні разом з Наталією Іванівною Балацькою, з якою ми будемо сьогодні тут читати лекції, показують, що в Україні десь біля 5% тільки мають нормальний статус по вітаміну Д. А решта мають або дефіцит, а 35% від 35 до 40% тяжкий дефіцит. А тяжкий дефіцит – це розвиток іншої метаболічної остеопатії, вона називається остеомаляція. І це дорослий рахіт. Є рахіт у дітей внаслідок дефіциту вітаміну Д, і є рахіт у дорослих внаслідок того теж дефіциту вітаміну Д. Внаслідок цього дефіциту вітаміну Д виникають деформації тіл хребців, так звані риб'ячі хребці. Це приводить, опять же, к перевагу. Так. Владислав Владимирович, ну вот, тем не менее, я подчеркиваю, что мы обозначили с вами степень серьезности данной проблемы, связанной с дефицитом кальция и с развитием остеопороза. Да, и кальция, и витамина D. А скажите, пожалуйста, как изменилось на сегодняшний день положение с диагностикой и какова роль денситометрии в постановке диагноза? В Украине, чи в світі, и в світі, и в Украине, звичайно, все це рухається вперед, и Украина зараз на рівні світовому, можливо, не в усіх центрах і не так багато, як скрізь у нас рентгенівських денситометрів, ультразвукових денситометрів. Але ми в числі, наприклад, лідерів по створенню нової системи оцінки стану кісткової тканини. Це визначення якості кісткової тканини. Це методика, яка раніше для того, щоб визначити, що відбувається в кісті, проводили гістоморфометричний аналіз. Брали біоптат
із крила з довбинної кістки, і потім дивилися. Зараз є можливість за допомогою визначення якості кісткової тканини. Так званий trabecular-bone score, показник якості трабекулярної кістки. І визначаючи його, ви можете визначити якість кісткової тканини. Хочу зауважити, що зараз в Києві фактично на базі Інституту геронтології я очолюю цей центр і так як член правління Всесвітньої асоціації остеопорозу, то вдалося мені створити справжній європейський центр. Він нічим не відрізняється від хороших центрів Європи. І якщо є така потреба, то ми можемо провести таке обстеження. Для пацієнта це, звичайно, буде набагато дешевше. Владислав Владимирович, установили діагноз. Прежде чем назначить лечение или меры профилактики обозначить для нашего пациента, безусловно, существует у нас и доказательная медицина, и сегодняшние протоколы, которые включают в себя обязательно восполнить организм именно вот дефицитом кальция D3 никомет. Это и базовая терапия. Базовая терапия. Она предусмотрена протоколом. Тем не менее, в литературе сегодня встречаются такие провокационные высказывания, что этот кальций, да, что он не усваивается. Ваша точка зрения на этот счет? Це ще не саме страшне. Років 5 назад появилися публікації про те, що ніби кальцій може призводити сам до розвитку інфарктів міокарду, до розвитку ішемічної хвороби серця, але всі ці дослідження, які виконані вже після того, показують, що це абсолютно не так. І зовсім кальцій не впливає на ішемічну хворобу серця. І що я буду показувати сьогодні одну прозірку, це буквально з жовтневого номеру журналу, який присвячений мінералізованій кістковій тканині, дослідження мінералізованої кісткової тканини. І в цьому журналі є нова стаття австралійських дослідників, де чітко показано, що кальцій не впливає на летальність, він її навіть в великих дозах збільшує, не приводить до інфаркту, не призводить до інсульту. Так що це абсолютно не так, і це просто, не знаю, як комусь, мабуть, потрібно це, щоб так говорити. А лікарі повинні говорити, що це абсолютно не так. Жалко інше, що досить часто, що лікарі йдуть по цьому шляху і, наприклад, говорять, що можна використовувати ті чи інші препарати, біологічно активні БАДи, добавки. Вони, в принципі, добавки є, наприклад, в Сполучених Штатах Америки біологічно активні добавки проходять контроль FDA, Food and Drug Administration. І такі добавки, вони є на ринку, їх можна використовувати в фармакологічному. Ясно. Значит, основным все-таки направлением является это восполнение дефицита кальций D3 никомет. И буквально физкультура. Вага навантажена. Будь-якому віці. Владислав Ильич, мы, наверное, все-таки посвятили достаточное время для того, чтобы наши и практические врачи, да и пациенты имели представление, что такое остеопороз и какие опасности в себе таит. Давайте несколько уделим внимания минут таким вещам, как остеоартроз, остеохондроз. Понятно, что он возникает у тех людей, у которых есть нагрузки на плечевой пояс. Снова таки, треба розглядати с позиции, чи це эволюційні зміни. Да, мы расплачиваемся за вертикаль. Є первинный остеоартроз, який пов'язаний з віковими змінами, змінами хрящової тканини, гіалинового хряща, субхондральної кістки. І є посттравматичний остеоартроз. Ну, там зовсім різні клінічні прояви. Наприклад, деформація при посттравматичному остеоартрозі частіше зустрічається вальгусна, при інволюційному – варусна деформація. Клінічні прояви зовсім інші. Ми, знову ж таки, часто розплачуємося за надмірну масу тіла, за
те, що ми не активні і так далі, і так далі. І якщо вже говорити про захворювання, то є ще дегенеративні захворювання, біль в спині або остеохондроз, як ми звикли називати це захворювання, за кордоном більше все-таки говорять про біль в спині. Є зараз подагра у жінок, після настання менопаузи збільшується частота гіперурикемії, збільшується частота жінок з підвищеним рівнем сечової кислоти. І якщо жінки не хворіють до настання менопаузи, а чоловіки хворіють тільки подагрою, то після настання менопаузи і вони хворіють подагрою. Це є багато причин, і серед основних причин – це постаріння суспільства. Взагалі, от все, про що ми говорили, то причиною є постаріння суспільства. Ви уявіть собі, що наскільки збільшилась кількість людей старше 60 років. Якщо зараз, по прогнозу, в Україні в 2050 році десь 39% буде пацієнтів старше 60 років. І лікар буде займатися в першу чергу пацієнтами літнього віку з їхніми особливостями, з їхніми захворюваннями. І так далі, і так далі. Скажіть, будь ласка, ну от при остеоартрозі, при остеохондрозі, все-таки сьогодні арсенал, болі в спині, о которых ви сказали, арсенал противовоспалительних, неспецифічних препаратів существует. Всегда ли вони ефективні? І чому сьогодні все чаще ми прибігаємо к хірургічним методам, к ендоскопічним методам удалення і грыж позвоночника? Ви знаєте, знову ж таки... Ендопротезування. Ендопротезування – це справді крик. Це коли вже лікар не може управляти болем. І тоді справді потрібно робити. І пацієнта функція кінцівки різко порушена. В таких випадках, звичайно, йдуть на ендопротезування. І це надзвичайно ефективний метод, і він надзвичайно позитивний. Але навіть при ендопротезуванні треба пам'ятати про те, що навколо ніжки нового ендопротезу розвивається перипротезний остеопороз. І ці пацієнти теж повинні бути під наглядом лікарів, і вони повинні періодично обстежуватись. От у нас є спеціальна програма в Києві, яка дає змогу визначати мінеральну щільність навколо ніжки ендопротезу. І ми спостерігаємо таким чином за цими пацієнтами. Далі, якщо ми будемо говорити про біль в спині, звичайно, арсенал лікарських засобів збільшується. І тут теж мистецтво лікаря, от в цьому калейдоскопі лікарських засобів, вибрати ті засоби, які приносять найменше шкоди, пам'ятаєте, non-nocere, не нашкодь. Не нашкодь. І можуть давати свій позитивний ефект. Ми багато з вами говорили сьогодні про старіння. Звичайно, за 20 хвилин ми не можемо розказати про всі захворювання. Єдине, що я хочу сказати, що дуже багато залежить завжди на будь-якому етапі від самого пацієнта. Великий Андре Мурва писав, старіння не більш, ніж погана звичка, на формування якої у зайнятої людини зовсім немає часу. Будьте активні, вірте завжди в успіхи, лікування, вчасно користуйтеся професіональною допомогою спеціалістів, приймайте те лікування, яке вам призначається, і вас чекає перемога. Щастя і здоров'я. Владислав Владимирович, будемо вважати, що це авторитетні совети чоловіка, який дійсно посвятив більшу частину своєї професіональної діяльності іменно ізученням цих проблем. Я буду вважати, буду рад, якщо наші телезрителі і потенціальні пацієнти
И что самое главное, наши коллеги, практические врачи, услышали нас и будут следовать вашим советам. Я вам очень признателен за участие в нашей программе. А я вам за те, що ви з такою цікавістю віднеслися до цього інтерв'ю і взагалі до проведення цієї конференції. Завжди буду радий, якщо ви мене запросите на телебачення, навіть провести 2-3 таких засідання, які будуть присвячені цим проблемам. Спасибо. Спасибо большое. Я хочу напомнить, что в нашей программе принимал участие президент Ассоциации остеопороза и костно-мышечных заболеваний, доктор медицинских наук, профессор Владислав Владимирович Поворознюк. С вами был доктор Зайцев. До свидания, до новых встреч. Не болейте. И учтите, качество жизни зависит именно от вас.